Ні, це не річка. Під водою знаходиться дорога. Наслідки паводку ще наприкінці минулого тижня зафільмували жителі села Домажин, що на Великобрезнянщині. Інтенсивні дощі призвели до масштабної стихії. Люди з жахом згадують той день. Тут дуже страшно, було дуже велика вода, не дійшла. Все, потоп був дуже великий, що забрало мосток, не є доступу, не на роботу дійти, ніч, тяжко. За словами очевидців, повені такого масштабу не бачили ще ніколи. Вода лилася з гір і забирала все на своєму шляху. Я вже тут жив у 55 років, то такої ще води не пам'ятаю. Вже було десь три рази, пам'ятаю так, що засипало, але такого подива ще не бачив. Люди кажуть, вода зруйнувала майже всі переправи, які поєднували дві частини села. Навіть від бетонних брил, які, здавалося, нічого не зможе зрушити з місця, зараз немає сліду. Знало бути такі потоки, бо ми там приступили, перегребли, та й все. Бо вже тепер то вже все, то не може було. То ми вже ходили по воді, все, мокрі. Бо що, та що там я рада, коли тут загатило, то все і текло нам у загородки, у двору, у півниці. Сільський голова розповідає, через байдужість держави мости доводилося споруджувати своїми силами разом із місцевими жителями. Та зараз казна порожня, необхідних матеріалів немає, а в селі не залишилося майже жодної вцілілої переправи. Люди зробили самі своїми силами мосток. Мосток забрало. Держава почти самоусунулася від тих проблем, розумієте, вони навіть не знають, що такі села бокові є і взагалі, розумієте. Я навіть не знаю, як, що робити, що зробити, щоб то питання вирішити. Люди агресивні, думають, що сільрада щось рішає. В сільраді не коштів нема, розумієте, на то. Пан Василь додає, люди у розпачі. Стихія не тільки зруйнувала мости, а ще й наробила чимало лиха і на господарствах та угіддях. Наразі сподівається на підтримку держави, адже ще одного такого випадку село не витримає.